Словниковий диктант номер 11. Нагадаю, щоб записати правильно сумнівну приголосну в слові, треба підібрати таке споріднене слово, щоб після цієї сумнівної приголосної стояв голосний. Наприклад, діжка, діжа. Отже, переходимо до диктанта. Зараз уважно слухаємо слова, записуємо їх, а потім підкреслимо сумнівний приголосний. Розпочинаємо. Дуб. Дуб. Зуб. Зуб. Гриб. Гриб. Голос. Голос. Берег. Берег. Карась. Карась. Горіх. Горіх. Хлопчик. Хлопчик. Миска. Миска. Ложка. Ложка. Сад. Сад. Дід. Дід. Рідкий. Рідкий. Перевіримо всі слова, що написали. Нагадую, що в словах треба підкреслити сумнівний приголосний. Отже, перевіряємо. Дуб. Зуб. Гриб. Голос. Берег. Карась. Горіх. Хлопчик. Миска. Ложка. Сад. Дід. Рідкий.